Пані Ольга прийшла на прийом до регіональної координаторки уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. У маленькому волонтерському центрі на першому поверсі Закарпатської ОВА велику справу робить Власта Рейпаші – допомагає людям шукати рідних. Я хотіла звернутися до вас за допомогою написати заяву і брат полон попав. Є у мене вже офіційне підтвердження. Військової частини. Є у вас тут документи, є сповіщення, так? Так, є документи з собою. Всі, які я зібрала, я взяла з собою документи. Дайте, будь ласка, їх собі. Документи в порядку, каже Власта Рейпаші. Рухаємося далі. Ви, будь ласка, заповніть офіційний запит на інформацію. Сюди пишете прізвище, ім'я по батькові своє. Запит на інформацію. Прошу надати інформацію про безвісти зниклого мого чи чоловіка, чи брата, про хто у вас зник. І потім пишете, щоб вам надали інформацію куди, чи на електронну скриньку, чи на поштову адресу. Пані Ольга розповіла, брат перестав виходити на зв'язок ще у середині червня 2022 року. Останній дзвінок був з Луганщини. Спочатку його вважали безвісти пропавшим. Звернулися побратимам його і начальнику військової частини, чому він не виходить на зв'язок. Через декілька днів, через два дні, три, начальник вийшов на зв'язок, сказав, повідомив, що він знаходиться в полоні. Ми тим часом, сразу тот же день, пішли в міліцію, написали заяву, дали нам витяг справи. Справи відкрили кримінальне провадження. Жінка каже, куди тільки не зверталися, і у військкомат, де пояснили, буде розслідування, і в інформаційне бюро Червоного Хреста, де прийняли заяву. Далі МВС та СБУ. Це нам повідомив комбат і начальник військової частини повідомив. Зараз невідомо, є інформація, є офіційне повідомлення із військової частини, що він дійсно перебуває у полоні. Є, мені дали вже розслідування, акт розслідування, як воно відбувалося, розслідування. Надіємося тільки, що він живий, тому що ніякої інформації далі немає. Про офіс уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, дізналися з інтернета. Друзі порадили звернутися до регіонального представництва у Закарпатті, аби дати рух справі. Далі діяти треба за алгоритмом. Звертатися дійсно до органів, це військкомат. Слідуючий крок, якщо протягом двох тижнів, навіть якщо нема сповіщення, вони можуть звернутися у Національну поліцію з заявою, і від них приймуть заяву навіть без сповіщення. Вони там здадуть ДНК-тест. Через протягом доби вони отримають лист, що занесено в єдиний реєстр досудових справ. Буде проводитися розстеження. Наступний їхній крок – це звернення до Національного інформаційного бюро. Телефон гарячої лінії 1648, міський номер 08-044-287-8165. Та також до уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Це Олега Котенка. Також ми кожному надаємо пам'ятку. Це є гарячі номери 0800-339-247 або до нас в обласну адміністрацію 132-й кабінет. Майже 200 осіб наразі у Закарпатті вважаються офіційно зниклими безвісти. Звернулися до координаторки біля 100 сімей, які розшукують рідних у зоні бойових дій. Намагаємося їм роз'яснити, що не варто розміщати в мережу інтернет фотографії зниклих безвісти. Просимо їх не розміщати фотографії у військовій формі та також зазначати їхнє звання та посаду, яку вони виконували в зоні бойових дій. Тому що це дуже може нашкодити військовослужбовцю, який виконує певні завдання. Найтиповіші випадки, коли військовий не виходить на зв'язок, далеко не завжди пов'язані із летальними наслідками. Це перший, він виконує в зоні бойових дій певну задачу і не може вийти на контакт з близькими. Інше, це неможливо зарядити телефон та також немає зв'язку. Дуже багато де на самому переді немає взагалі з ними зв'язок, тому що Росія блокує зв'язок. Військовослужбовці у зоні бойових дій, навіть якщо він попадає на територію до ворога, передягається в цивільне. І тому ми просимо родин військовослужбовців
хлопців не розміщувати у мережі Facebook інформацію про своїх близьких, тому що це не приносить ніяку користь, тільки шкоду для їхнього близької людини. Чи є дуже багато випадків, що якщо вони знають, що це військовослужбовець, вони їх засуджують по своїх новостворених законах і можуть кинути їх відбувати срок в Казахстан, будь-де, це навіть по 20-30 років, де ми практично не можемо їх забрати з полону. Варто додати, координаторка уповноваженого з питань зниклих безвісти допомагає не тільки у пошуку людей та доправлення тіл захисників для поховання, а співпрацює тісно із Закарпатською ОВА з надання матеріальної допомоги їх сім'ям. З пакетом документів Власта Рейпаші супроводжує пані Ольгу у відділ звернень громадян. Добрий день, будь ласка. Добрий день. Яке у вас питання? Чим вам допомогти можна? Так, я до вас хочу звернутися про допомогу, чи можливо така допомога, коли мій рідний брат попав в полон. Так, програмою «Турбота» така допомога передбачена. Так. І там багато видів допомог передбачено. Ви можете звернутися до нас письмово. Ви не маєте батьків? Ні. Ви не маєте батьків? Ви одна сестра залишилася? Так, 6 років назад батьки померли. Будь ласка, тоді ви пишете заяву на ім'я голови обласної військової адміністрації. У рамках обласної програми «Турбота» передбачена низка видів матеріальної допомоги для захисників та їх сімей. Далі пряма мова. То за участь у бойових діях. У бойових діях військовий має право звернутися до нас. Додається туди його паспорт, копія, код, довідка про участь за 23-й рік. Мова йде порокову виплачують. Не платять на сьогодні, не платять, якщо людина була у 22-му році, а пише заяву у теперішньому році, а сама не перебуває і не бере участь, як кажуть, на нульовці. Тоді не виплачують, лише якщо він має довідку за цей рік і перебуває, бере участь у бойових діях цього року. Тоді виплачують допомогу від 3 до 5 тисяч. Можуть йому дати. Це один вид допомоги. Якщо людина, наприклад, в стадії, він поранений, травмований, отримав якесь там захворювання, обов'язково, якщо є записано, що захворювання пов'язане з захистом батьківщини, але немає, він ще йде лише в процесі до групи інвалідності, а може і не йти до групи інвалідності, да, може він вилікуватися, виздоровити і не призначають групу. Тоді він має право на 3 тисячі гривень грошової допомоги. З часом, якщо все-таки мов буде йти про групу інвалідності, наприклад, призначили йому третю групу інвалідності, то він має право на 10 тисяч, але якщо йому вже 3 дали, то вже дадуть лише 7. І навпаки, якщо він вже вибрав тих 10 тисяч, але з часом йому підвищили групу інвалідності, наприклад, дали другу, то тоді він ще 10, на 10 тисяч має право. До речі, хлопці в цьому дійсно не цікавляться і треба би, щоб вони про це знали. І перша група 30 тисяч. 30 тисяч гривень, це одноразова допомога. Якщо мова йде про пропавших, зниклих безвісти і полонених, то про 5 тисяч мова йде. Варто додати, якщо раніше могли звертатися за допомогою рідні, то зараз на законодавчому рівні це право закріплено і за офіційними опікунами. Наголошую, щоб люди були поінформовані, батьки мають право звернутися, навіть якщо вони там не брали участь у вихованні того ж сина, то в будь-якому випадку мають право звернутися і будуть отримувати щомісячно як батьки загиблого, так і діти загиблого. Приходить дружина, якщо дитина вчиться в школі, то там не треба довідку про те, що вона не вчається, і так видно по свідоцтву про народження. А якщо дитина здобуває вищу освіту, то тоді треба, бо виплачують і до 23 років, до 3 років, поки вчиться, поки навчається дитина. Дізнатися про весь спектр допомог та їх розміри, а також документи для їх отримання, можна на сайті Закарпатської ОВА. До слова, за 2022 рік матеріальну допомогу з обласного бюджету в рамках програми «Турбота» отримали захисники та їх сім'ї на суму понад 17,5 мільйонів гривень.